І є, ну, є два варіанти. Або ти платиш, або ти маєш карту поляка. А ми далеко маємо карту поляка, бо грузини не знають, що мають обшир з поляками. І, ну, і не було третій варіант, так? Але ми скажемо, що у Бога завжди є інші варіанти. І він дав третій варіант. Мені запропонували там по університету у себе бути диригентом хору. І завдяки цьому я не плачу за навчання. І давайте подробуємо всю славу. І друге, що Бог зробив, і перед тим, як я їхав, ректор закликав мене до себе, привітав, дав цукерки, що для, ну, хору дав, все. І він каже, що Богдан, я тобі, не знаю, чи казав, що наступного року я тебе звільняю, що ти не будеш платити за, на, жилля, за жилье, за общагу. За гостинницю. Хіба це не чудо, що ми, два грузина, поїхали в Польщу? Чому це безплатно? Не маю чекати поляки, не платимо за навчання. І він як навчається в другому місці, то я ще думаю, що ще там де жеш, і ще якийсь хор зробити, щоб він теж не платить за навчання. Тому слава нашому Богу. Дякую. Слава Господу. Ну, у каждого, наверное, есть хоть какое-то свидетельство. Ну и так как все казали, то я тоже это скажу. Я из Донецкой области, и ну, хочу подякувати Богу и хочу благодарить за Его милість, за то, як Він нас виводив. Ми уїжджали під бомбежками. З дитиною і з моїм пастором, той, який у нас був в церкві, вечором, коли всі дороги були перекриті, всі стріляли. Але так Господь все устроїв, що ми виїхали благополучно і вже рік служимо в цій церкві спасіння в Броварах. Слава їм! Слава! Слава Богу! На кожному дні народження є хазяйва, да? Російсь, і є гості. І сьогодні ми маємо дуже багато гостей, і ми хотіли б запросити команду пастора Тані Кеби. Перше це пастор Оля Снєлікова. Ми запрошуємо. Пастор Ілліна Гріщенко. Пастор Оксана Лісун. Пастор Ліна Гріщенко. Пастор Віктор Бабенко. Пастор Олександр Яковський. Пастор Давид Бачас. Запрошуємо. Вітаємо вас, дорога церква. Дуже раді вас вітати. У мене привітання від пастора Дмитрівської церкви. Нам всього тільки рік. Ми вас вітаємо. Раді, що вам вже 9. І хотів би сказати вам привітання Слова Божого з книги Йоїля, з другого розділу, на наступний рік. І привітання з днем народження. І написано: «Ібо Он дасть вам дощ в міру, і будуть не спосилати вам дощ, дощ ранній і поздній, як прежде, і наповниться гумна хлебом, і переповниться поточілля виноградним соком і єрієм, і воздам вам за ті годи, які пожирала саранча, черві, жуки, гусениці, великое войско, которое послал я, и до сытости будете есть и насыщаться, и славить имя Господа Бога нашего, который дивное сидел с вами, и не посрамится народ мой вовеки». Тут Бог, знаете, проголошує велике благословення тим людям, які навернулися до Нього, і тим людям, які прийняли рішення йти за Нього, жити так, як Він хоче. Знаєте, і ці благословення, як Він говорить, вони торкаються якихось земних речей і земних областей нашого життя. Знаєте, Бог хоче нас благословити у всіх сферах життя. Але якби кульмінацію цього слова, що я побачив, хотів би до вас побажати, є 28-й вірш, і написано: «І буде після того, і золью от духа моєго на всякої плоті, будуть пророчествувати сини ваші і дочері ваші, старці ваші будуть сниться сни, і юноші будуть видіти видіння». Знаєте, і Бог говорить, що але найбільше благословення – це те, коли Дух Святий сходить до нас, і Він починає нас використовувати, і ми починаємо служити дарами. І моє основне побажання, щоб в наступному році Дух Святий особливо наповнив вашу церкву, і почали розкриватися його дари, і відпідняв тих людей, які ви служили дарами, і щоб дійсно це був рік чудес і сили Божої для вас. Я вас вітаю. Дорогая церковь, я хочу передать вам поздравление с днем рождения от одной из борщаговских поместных церквей спасения. И хочу вам подарить слово, я верю, что оно как пророческое придет в вашу жизнь.
Это Римлянам 15 глава, 5-6 стих. «Бог же терпение и утешение да дарует вам быть в единомыслии между собою по учению Христа Иисуса, дабы вы единодушно, едиными устами славили Бога и Отца Господа нашего Иисуса Христа». И на основании этого слова я хочу вам пожелать два единства. Первое – единство с Богом, а второе – единство друг с другом. Единство с Богом даст вам видение, а единство друг с другом поможет его выполнить. Благословений вам и множество плода в новом году. Мы с вами, дорогие. Дорога Церква Божа, дорогий пастор, я вас вітаю з днем народження. Вам 9 років, ви такі дорослі проти нас. Вам вітання від Коцюбинської церкви. Нам всього один рік. І прийміть наше найкраще вітання. Я хочу зачитати вам Слово Боже. Написано, це послання до Римлян, написано такі слова. «Любов не буде непритворна, отвращайтесь зла, прилепляйтесь добру, будьте братолюбивы друг другу с нежностью, почтительностью друг другу опережайте. В усердии не ослабевайте, духом пламенейте, Господу служите». Я вам хочу побажати, щоб ви служили Господу, щоб ви любили Господа, любили один одного, і щоб Господь прилепляв до вашої церкви спасаємо, щоб кожного дня, пастирамі, щоб кожного дня, хай по одному, по одній людині, але прилепляється до церкви, щоб церква росла, і Божа любов, Божа милість, Божа благодать перебувала з вами. Хай Бог благословить вас. Церковь, дорогой пастор, я поздравляю вас также с годовщиной и хочу передать вам привет и поздравления от церкви на Южной Борщаговке, город Киеве. И хочу поделиться с вами словом. Это Исаия 60 глава, со 2 стиха. Здесь говорится: «И вот тьма покроет землю, и мрак народы, а над тобой воссияет Господь, и слава Его явится над тобою, и придут народы к свету твоему, и цари к восходящему над тобою сиянию. Возведи очи твои, посмотри вокруг. Все они собираются, идут к тебе, сыновья твои издалека идут, и дочерей твоих на руках несут. Тогда увидишь и возрадуется, и затрепещет, и расширится сердце твое, потому что богатство моря обратится к тебе. Достояние народов придет к тебе». Знаете, я верю, что это пророческое слово для вас, что Бог хочет в следующем году, год чудес будет, что Бог хочет просто расширить ваши пределы. И вы сейчас просто посмотрите духовными глазами, как идут ваши сыновья и несут ваших дочерей, и царя, и цари придут, и финансы принесут, и богатство море, как говорит Слово Божье. Пусть вас Господь благословит и расширит ваши пределы. С днем рождения вас передает церковь «Спасение на Нивках». Пастор, с днем рождения вас, ваша церковь. И мое поздравление, я хочу сказать, что когда приезжаешь сюда, у вас здесь тепло. Вы любите гостей. Очень приятно к вам приезжать. И хочу поздравить не сколько всю церковь, сколько каждого, таким словом, которым я сейчас живу. Песня песней, 6 глава, 5 стих. «Уклони очи твои от меня, потому что они волнуют меня». Если бы Иисус Христос сказал лично тебе: «Уклони очи твои, они волнуют меня», какой бы ты ответ ему дала или дал? Нет, Господь, не уклоню очи свои от тебя. Я хочу волновать тебя. Я буду волновать тебя, приводя людей к Господу. Я буду волновать тебя, заботясь о твоей церкви. Я вас благословляю, дорогой брат, дорогая сестра, с днем рождения. Волнуй сердце своего Господа Иисуса Христа. С днем рождения. Слава Богу. Дорогий пастор, я хочу вас привітати від церкви Спасіння, що знаходиться на Добережжі. І хочу вам подарувати таке слово. Давид говорить Богу: «Ну я завжди з тобою, ти держиш мене за правою руку». Знаєте, ми хочемо всі мати благословення Божі. Ми хочемо, щоб Бог нас тримав за праву руку. Але є умова. Нам треба бути завжди з ним. Тому благословляю вас цим словом. Будьте завжди з ним. І тоді Бог буде вести вас за праву руку. Благословіння. Аллилуйя. Давайте воздадим всю славу Господу. Дорогая церковь.
это самая южная церковь Голосеева приехала и просто-напросто передает привет и вам шлет. Знаете, я вчера был на молодежном служении у себя. И вам принес такое слово, знаете, это первое Фессалоникийцев, 5-й, значит, главе, 16 стих. Всегда радуйтесь, дорогие мои. Знаете, если не будет радости в вашей церкви, то не будет плодов, потому что радость – это и есть любовь. Только через радость вы будете достигать Иисуса Христа. Потому вам желаю большой-большой радости. А также желаю, как, значит, дальше написано в слове, это 17 стих, непрестанно молитесь. Молитесь друг за друга. Чтобы, знаете, эта радость просто передавалась. Не просто самому, а чтобы все радовались и приносили плоды. Ибо за все благодарите Отца нашего Небесного. Ибо такова воля Его. Принимайте все в радости и с радостью. Аминь. Аминь. Да прославится имя Господне. Давайте еще раз воздадим слава Богу. Слава Господу. Я рад приветствовать вас от маленькой, но, наверное, все-таки более южной церкви. Церковь села счастливая. Тут от вас недалеко. Два раза через поле перепрыгнуть, и вы у нас в гостях. И надеюсь, многих из вас увидеть в ближайшую пятницу. На нашей годовщине. Нам тоже год. Мы маленькие, но мы Божьи. И мне очень радостно видеть вас, как своих сестер и братьев во Христе. И подтверждение всех вот этих слов, которые были сказаны здесь, хочу благословить вас, как говорил епископ. Не знаю, что сказать, просто благослови. Вот и я благословляю вас во имя Господа Иисуса Христа. Потому что Он есть виноградная лоза, а мы ветви на ней. И слова 144-го псалма говорят нам следующее. «Да будут сыновья ваши, как разросшиеся растения в их молодости, дочери ваши, как искусственные склоны в чертогах. Да будут житницы ваши полны, обильны всяким хлебом. Да плодятся овцы ваши тысячами и тьмами на пажитях ваших. Да будут волы ваши тучны. Да будет, да не будет расхищения, ни пропажи, ни вопли на улицах ваших. Блажен народ, у которого это есть. Блажен народ, у которого Господь есть Бог. Я верю, что у каждого из вас в душе есть место для Духа Святого, и он там живет и чувствует себя комфортно, потому что вы 9 лет в Боге, и это радует. Слава Господу за вас! Дякую, дуже дякую. Два вітання своїм церквам, рідним місцям. Да, еще хочется сказать, что также вместе с нами сегодня пришли разделить эту радость депутаты городского совета. Василий Кочубин, депутат города. Доброго вечора. Шановні прихожани церкви спасіння, мешканці міста Броварі, уважні гості. Я депутат Броварської міської ради і щирого серця хочу привітати вас з вашим 9-річним ювілеєм та побажати вам віри Всевишнього, щоб ваші всі мрії збулися. Для ваших сімей благополуччя, злагоди та радості в наступному новому році. А для ваших діток бажаю щасливого дитинства. І так, як вчора було свято святого чудотвора Миколая, то хочу привітати вас. Щоб святий Отче Миколай усіхати не минав, подарував усім потіху і торбину повну сміху. І здоров'я для родини, красну долю для України. Дякую. Також Андрій Василевич, депутат партії «Свобода». Самопоміч. Не чекав Василя, побачте, ми з ним оцінки одні для місця. Знаєте, чим відрізняється народ Божий від інших народів? Є одне слово, яке 405 разів зустрічається в Старому Заповіті. В російської мови воно ні разу не зустрічається, тому що це слово «мішпат». Слово «мішпат» російською або українською мовою перекладено дуже різними словами, але це правда, суд, справедливість. І саме це слово відрізняв, мало відрізняти Божий народ від небожого народу, тому що коли
Бог казав Аврааму про те, що від тебе зробиться великий народ, то він казав, що ти будеш відрізнятися тим, що у тебе буде правда і справедливість. А в єврейському оригіналі написано «мішпат». І оцей мішпат – те, що примножуватись має в нашому суспільстві. І я хотів би вам зачитати місце, яке ви точно знаєте. Притчі 28 розділі сказано одне слово, потім 29-му подібне, але зворотнє. Дивіться, написано так, 28-28. Притчі написано, «Когда возвышаются нечестивые, люди укриваются, а когда они падают, умножаются праведники». А далі 29 розділ, 2 вірш, сказано так, «Когда умножаются праведники, веселится народ, а когда господствует нечестивый, народ стінає». Я бажаю вам, вам і собі, і всім багатьом церквам, які є в цьому місці, щоб праведники примножувалися, щоб вас, віруючих людей, ставало більше і більше, щоб ваша правда світила в цьому місці. І чим більше буде правди, чим більше буде справедливості в цьому місці і в нашій країні, тим більше люди будуть веселі. Тому що так сказано, що тоді люди веселяться. Чим більше буде праведних людей, тим більше будуть люди веселитися. Я бажаю, щоб ваша правда світилася, щоб вона стала очевидною для всіх в цьому місці все більше і більше. Дякую вам. Дякую. Я хочу передати вітання з моєї церкви там, в Рішові. Це пастор Бартик передає вітання пастору Роміну і всій церкві вітає з днем народження. Це Жешів, Хасьов, я кажу. Так. Хочу запросити, і з Перемиша ще, бо там передає вітання, його пастор передає вітання з Перемиша. Так, і ще хочемо запросити наших дорогих гостей, це ведучу Радіо Марія, Тетяну Кирильченко. Запрошуємо. Друзі, зараз хочу на велику честь і милість, що ми вже близько року з пастором Раміном ведемо служіння спільне на католицькому радіо. Ми показуємо дітям, фактично новій генерації, що церкви, цей поділ, який поки що існує в цьому світі, це все тимчасове. Всі люди рівні перед Богом в своїй любові до Бога. І в тому, що ми ведемо служіння, пастор Ян, дуже дякую від цього радіо Марія. Я просто кланяюсь вам. І наш директор мав бути присутній, але застудився і просто не зміг приїхати. Я бачу великі плоди і бажаю ваш день народження. 9 років вам. Я бажаю вам миру, славди. Я бажаю вам ширитись і дякую вам за те, що ви настільки відкриті для всіх конфесій. І радо приймаєте нас також. Ми у вас відчуваємо себе тут. Дякую. Що хочемо запросити отця Лаврентія? З 9 храму Римо-католицької церкви. Просимо. Слава Ісусу Христу, послання сердечно. Ви всі виходите з Біблії, а я ж мені краще було читати, таку витяжку собі зробив з католицького катехізму. Зараз поясню чому. Хочу вас привітати в цей рік, який є в католицькій церкві, оголошений як рік Божого милосердя. І я почув, не сказав, що недавно, але відносно недавно, що пастор Рамін сказав мені в своїй церкві, він теж тут якось так на молитві відчув, що зараз потрібно тему проводити таку тему милості, милосердя. І я кажу, це дуже добре, тому що якраз є, знаєте, дві легені, працює і щось одне говорить, щось одне вчимо. І це є дуже важливо, я хотів сказати, що найкраще, напевно, проголошення Божого царства, найкраще проголошення самого Ісуса Христа. Це так, як, наприклад, в Біблії, коли ми читаємо про Ісуса, про Марію, про Йосифа. Про Йосифа не сказано жодного слова, там, що він говорив. Аж дивно, правда? Святе сімейство, гарно жили. Я не думаю, що вони тут сварились, не знати що. Але чому не сказано жодного слова, що він щось там говорив? Тому що Біблія нам показує, що Господь довірив свого Сина людині, яка мала показати прикладом, як потрібно жити. І церква, вона має за правило проголошувати, тому що Ісус є Слово Отця. І тому церква повинна проголошувати Словом.
Але церква теж це є такий опікун кожної людини на землі, яка йде до Бога, яка себе називає християнином. І навіть церква, якщо вона мовчить, якщо, наприклад, храм закритий, не включене світло, якщо просто є десь хрест, якщо просто стоїть Біблія не відкрита, навіть не читана на столі, це є знак, що для когось це є, чомусь воно є, звідкись воно взялось. Тобто, приклад нашого життя, та як один священник нам говорив в семінарії, коли ми запитали, чому на головному хресті немає розп'ятого Ісуса, а він каже, це ваше місце, тому що Ісус спас світ, а тепер ти покажеш, що ти теж це можеш. Не то, що спасти світ, а просто йти за ним вертеп, Віфлеєм, тікати від Ірода разом з Ісусом, йти на хрест, воскресати разом з ним. Тому що, якщо ти дійдеш тільки до Голгофи, помреш, а де життя вічне. Йди так на Голгофу, щоб ти, вмираючи на хресті, воскрес. І щоб інші люди, як тут було вже сказано пасторами, за що вам дуже дякую, щоб інші люди побачили живу церкву, потрібно мати і радість, мати переконання в те, що ти віриш, мати вчинки. І ці вчинки хотів би тільки так зачитати, як, наприклад, ми проголошуємо їх, проповідуємо і кажемо, вчинки милосердя, так як людина є духом і тілом, так само є вчинки для душі і для тіла. Від маленьких діточок вже вчимо, що це треба робити. І, наприклад, для душі є такі виказані 7 вчинків. Це грішника застерегти, невігласа навчити, у сумніви порадити, сумного потішити, кривду терпеливо зносити, образу щиро прощати, молитися один за інших, за живих і померлих. Молитва. Тобто є 7 таких речень, які ми кажемо, що це треба робити духовно. Але тепер, як каже святий Павло в Біблії, в своїх посланнях, що не можеш, коли прийде людина в потребі, сказати, що добре, то ти молись, а там їсти тобі Бог дасть. Так? Тобто потрібно звернути увагу на те, я так скажу, дуже люблю цитувати мою маму, вона завжди говорить, дай людині кусок хліба, і поки вона їсть, ти можеш і про Бога сказати. Бо якщо ти їй не даш хліба, тільки скажеш, Господь тебе любить, він є з тобою, так далі, він там втече і навіть не буде чути. Просто ти мусиш так кричати, що кілометр, щоб він чув. А якщо ти йому даш яблуко, грушку, кромку хліба, і він перед тобі їсть, то ти в цей час використай, ці 2 хвилини, розкажи йому про лицарство. І для того теж є вчинки для тіла, голодного нагодувати, справного напоїти, наголо одягнути, подорожнього в дім прийняти, ув'язненого утішити, недужого відвідати, померлого похоронити. Чому я це зачитав? Хочу сказати одну річ. Коли я спостерігаю за церквою тут, який служить пастор Амін, ми дуже часто зустрічаємося, вже говорила наша ведуча з Радіо Марія, пані Тетяна. Я ніколи не бачив, щоб чогось тут не було. Я би, скажу так, що якби був Папа Римський, напевно, би ще 10 штук дописав, то що я побачив пастора Аміна. Я вам дякую, що ми в вас теж вчимось вчинки в милосердя. Дякую за те, що є часто з нами молитись. І хочу так на закінчення, справді словами, які є найкраще, бо їх Ісус, у нас так в кавичках придумав, це Господня молитва, молитва Отче наш, яка єднає весь світ з Богом. Але хочу, щоб ми разом це заспівали, попрошу наших тутай молодих пасторів Георгія і Богдана, щоб супроводжували цю молитву музикою, якщо це є десь, може, на екрані, то просимо, щоб ви нам дали теж слова, тому що всі наші всі знають. Але що цікава річ, колись я був вдома пастора Раміна і пані Людмили, і я почув мелодію «Отче наш» на грузинській мові. Я кажу, ми мусимо це навчитись. Очевидно, я по-грузинськи вам не заспіваю, я не приготовив його на сьогодні, цей текст, тому що це важка мова, але хочу сказати, що в нас в католицькій церкві, де є багато таких доктринальних, скажімо, правил, які не можеш поміняти собі просто так, як хочеш, ми цю мелодію впровадили в літургію. Ми в церкві співаємо цю мелодію. Я думаю, наші люди, які тут є сьогодні з нами, теж і наша пані Данислава сестричка, і скажімо, навіть тут малеча Соломійка, вони знають це з церкви. Я думаю, що ви підхватите і будете ці слова з нами молитись за цю церкву, разом з цією церквою, для того, щоб ці побажання, які дуже гарно склали, вони здійснили справді, щоб це був рік Божих чудес. Бог вам благословляє.
Я буду помочь.